Сонечко пригріло, душа заспівала, і ми сьогодні будемо співати. Подивимось, чи знають миколаївці пісню гурту «Океани Ельзи». А за вікном майже... А що там далі? Зараз запитаємо. А за вікном... Вибачте, я не знаю цю пісню. Весна-весна, а названня групи не пам'ятаю. А за вікном майже... Весна. Правильно, що це за пісня? Гурт. Гурт «Океан Ельзи». А за вікном майже... Весна. Правильно. А що це за пісня? Хто виконує? «Океан Ельзи». А за вікном майже... Весна, «Океан Ельзи». Славік Вакарчук. Дякую вам.